Їхній гуркіт неабияк лякає. Його сприймають за вибухи та проліт шахедів. Стрітрейсери та мотоциклісти – головний біль містян. Тому дніпряни вже почали виходити на акції підтримки законопроєкту, котрий має вгамувати гонщиків. Якщо закон набуде чинності, то любителів гучної їзди чекатиме штраф до 33 тисяч гривень та позбавлення прав на півроку. Та чи треба встановлювати ліміти шуму? Дізнаємось в народних експертів. Якщо це після 11, то це зовсім погано. Якщо в день і люди лякаються і не знають, чи то сирени, чи вибух, це ж погано. Я погано ставлюся. Отношусь позитивно. Чому? Да. А мені подобається. Я сам катаюся. Вам подобається цей звук і цей шум? Ні. Чому? Ну, не знаю. Я ж говорю, я сам катаюся, от мені подобається. Це погано. Я вважаю, таким людям треба лікуватись. Мопеди, які дуже галасно їздять, машини, які дуже галасно їздять, вони шкодять оточуючим. Бо, якщо чесно, цей звук більше нагадує звук вибуху. І мені це не подобається, я дуже негативно до цього ставлюся. Загалом, як військовослужбовець, до різких звуків, особливо від двигунів, відношусь негативно. Тому що ввечері дуже багато мотоциклістів їздить. І в людей, особливо в яких є проблеми зі звуком або синдромом ПТСР після війни, негативне враження. Наприклад, люди можуть путати, що шахет летить, особливо під час повітряної тривоги і так далі, або що це спрацьовує сирена. Нормально в цілому. Ви ж розумієте, по-разному шумна їзда, в вашому розумінні, вихлоп ви маєте прямо тут, чи що? Ну, нормально. Чому? Ну, а почему нет? Ну, по факту. И чем она напоминает звуки выбухов? Я не знаю, но я не видел лично среди своих знакомых кому-то, чтобы она мешала. Мотоцикл либо машина с мощным двигателем, то я отношусь против, так как сейчас военное положение. Ни сапиротехнику, ни громкую езду и ни музыку громко слушать нельзя. По закону. Я не звертала уваги. Ну, чесно вам. Скажу, що я не звертала уваги, правда. Дуже негативно. Хочеться таких людей. Не, так, щось культурне сказати, да, треба. Ну, коротше, дуже погано, тому що це, по-перше, лякає, коли так нерві напружені. І хочеться поменше, щоб так їздили, бо, по-перше, ну, це і не гарно. І, по-друге, я не розумію, що як ці люди не розуміють, що вони створюють додатковий шум, галас, коли навпаки хочеться бути в тиші. Ганяють по вечорам, не дають спати. Та як ми переселенці з бойових дій, там, де ми були, це на психіку дуже негативно відражається. Все время боишься, все время пугаешься. Если особенно это резкие какие-то звуки, как знаете, как мотоцикл вот это ездит.